Він працює травматологом, вона в декретній відпустці. Вони мають квартиру у Запоріжжі та чекають на звільнення рідного Маріуполя. Так нині живе подружжя Дар'ї та Максима Милосердових. Ще рік тому родина була у полоні росіян. Окупанти захопили лікарню, де працювала пара разом із персоналом. Вони закрили лікарню на чистку на 3 дні. Вони нікого не пускали, не випускали. І всі машини, і всіх людей, які приближали з лікарні, вони просто розстрілювали. Просто вокруг больницы была гора трупов, сгоревшие машины, никого не пускали. Мы спасали только тех, кого они сами привозили. То есть нельзя было там выйти на улицу и занести этого человека, там оказать ему помощь. Они там открывали зеленый коридор, они по всему городу объявляли это. В итоге, когда начинают люди выезжать, они просто расстреливают эти колонны. И люди как раз обратно. Да, и людей к нам привозят, ну те, которые выжили, естественно. То есть их единицы было. Обстрілювали окупанти і саму лікарню та прилеглі території. Навіть попереджали про майбутні авіаудари, розповідає Дар'я Милосердова. Наприкінці березня їй разом з чоловіком вдалося втекти з медзакладу, а згодом дістатись з Запоріжжя. Їх командир Осетин, він виїхав в Донецьк одночасно, на пару днів там, по яким-то ділам. І ми прийняли рішення, що треба швидко виїжджати. Вот. І якраз утром муж... У нас стояла машина во дворе больницы, он через один выход, я через другой, наш чемодан через третий. Мы договорились встретиться возле нашего подъезда, мы недалеко от работы нашей жили. Повезло то, что реально не было этого Осетина. У них еще ротация с утра была. Да, то есть они менялись. И там еще немножко отвлекли. Дорога з окупації на підконтрольну Україні територію була довгою і важкою, розповідає подружжя. В той момент Дар'я перебувала на 19-му тижні вагітності. У нас машина старенькая, да, и была проблема в плане того, что она перегревалась. Мы долго проехать не могли, там буквально 20-30 км она перегревалась. Мы останавливались, вертолеты над нами боевые русские прилетали. На блокпостах очень тяжело было, то, что они раздевали в мороз, меня раздевали, смотрели татуировки, искали татуировки, проверяли телефоны, просто все, что можно проверяли. Вот. Деньги искали. Облаштуватись на новому місці було важко, розповідає Дар'я. Спочатку жили в друзів, потім почали пошуки квартири. Через великий попит витратили чимало часу. Ми обзванювали просто сотні варіантів. Навіть тільки виложили на OLX, проходить 2 хвилини, ми набираємо, я вже показую квартиру. Ще важче парі було знайти роботу в новому місті. Максим – лікар-травматолог, Дар'я – операційна медсестра. Через 2 місяці пошуків чоловіку все ж вдалося працевлаштуватись в один з медзакладів міста. Учився в Запорожжі, але інтернатура у мене була як від Донецького університету, який був вже у нас в місті. Всі доктора ж, я тут вчився, багатьох кого знаю. Дар'я та Максим кажуть, вже звикли до нового життя. Знайшли друзів, спілкуються із іншими переселенцями з Маріуполя. Починають сприймати Запоріжжя як свою домівку. Навіть от ми їздили, от муж відпуск був, от якраз машину чуть починили. Да. Вот. Ми поїздили, як-то поняли, тому що ми соскучились, ми вже домой хотіли, ну, сюди, типу. Ну, тут як-то вже спокійно, навіть от якщо там тривога, там десь прилітає, тут добре слышно. Вот, все одно як-то спокійно. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.